Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, то вдень і вночі страшні вибухи чую. Хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюсь і за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву ось цю я щодня в серці ношу. І милость. Милості, Господи, прошу, помил, утіш, підкріпи кожне серце, спаси, збережи від тенет злої смерті, зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння. Хай кожному явиться, Боже, спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України. Амінь.